Вітаю, п'ятниця, 3 квітня. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Парки і сквери Дніпра взято під охорону. Відсьогодні вони закриті для відвідувачів. Працювати дозволили, але за певних умов. Продуктові ринки відновили роботу. Чи користуються базари попитом? Обсервація просто неба. На Дніпропетровщині відкрили перше в Україні наметове містечко для тих, хто прибуває з-за кордону. В Україні 942 людини захворіли на коронавірус. За добу підтвердилося ще 138 нових випадків. 23 померли, 22 пацієнта одужали. Найбільше інфікованих у Києві, а також на Тернопільщині та у Чернівецькій області. На Дніпропетровщині підтверджені 14 випадків. За минулу добу інфекцію підхопили 4 жителі області. Троє людей одужали. Уже п'ятеро криворіжців хворі на коронавірус, усі з однієї родини. 44-річну жінку та 5-річну дитину сьогодні госпіталізували до міської інфекційної лікарні. Там вже лежать троє їхніх родичів. Загалом у медзакладі шестеро людей із діагнозом COVID-19, ще двоє із підозрою. На 16.00 на сьогодні, на 3 апреля, підтверджен ще один случай коронавірусної інфекції, підтверджен лабораторно. Это ребенок 5 лет из той же семьи, в которой был зарегистрирован первый случай. Таким образом, сейчас мы имеем официально 6 случаев. Один пациент – это переведенный к нам из Никополя, 5 человек – это все контактные из одного очага. На Дніпропетровщині встановили перше в Україні наметове містечко для обсервації. Біля села Могилів Царичанського району обласна влада підготувала повністю ізольовану місцевість на 130 людей. Там організували господарчу частину, зону санітарної обробки, душові й роздягальні. Також встановили 2 намети для медиків. Служба порятунку розмістила на території табору рамки для дезінфекції машин, термічної обробки речей та постільної білизни. На сегодняшний день он пустой, он только разворачивается. Мы это сделали для того, чтобы у нас был резерв обсервации, который вынесен как можно дальше от населенных пунктов, который соответствует всем требованиям, имеется в виду изолированная канализация, изолированное жизнеобеспечение и охрана, и отдаленность от населенных пунктов. Про коронавірус на Дніпропетровщині, боротьбу з пандемією та як у карантин святкуватимемо Великдень. Про все це дивіться в ексклюзивному інтерв'ю зі Святославом Олійником у неділю в деталях підсумках. Швидко виявити хворих на коронавірус та стримати поширення епідемії в Україні. 300 тисяч експрес-тестів для виявлення COVID-19 передав Міністерство охорони здоров'я фонд Ріната Ахметова. Хто перевірив дієвість тестування на собі, розкажуть наші кореспонденти. Фонд Рината Ахметова продовжує допомагати Україні боротися з коронавірусом. 300 тисяч експрес-тестів від фонду Ріната Ахметова для діагностування коронавірусу, які напередодні прибули спецбортом з Китаю, отримають державні лікарні у регіонах. Це внесок до стабілізаційного фонду, створеного президентом для боротьби з коронавірусом. На сьогодні експрес-тестування є найшвидшим способом виявлення захворювання і потрібне для стримування епідемії. Дійсно, для нас дуже важливо те, що фонд допомагає постійно і надає ту необхідну технічну допомогу, яка є найключовою і дуже важливою для протидії пандемії коронавірусної інфекції. Швидкі тести будуть розподілені по ключовим регіонам, по ключовим областям. Ми плануємо, що це буде майже пропорційно. Дію експрес-тесту на собі погодився перевірити легенда футбольного клубу «Шахтар» Даріо Сирна. Каже, карантину дотримується вся родина, проте впевнитися, чи допомогли такі заходи, не зайве. Не жалко крові? Ні. За такий тест ні. Результати експрес-дослідження відомі вже за 15 хвилин. Я вас поздравляю, ваш тест отрицательный. Спасибо. Спасибо, Ринат Ахметов. Дорогие украинцы, берегите себе, дисциплина, тактика, все будет хорошо. Конечно, очень большая помощь Рината Ахметова на сегодняшний день он дает Украине. Тест – это один из правил тактики, как биться против коронавируса. Больше тестов, больше будем мы знать, на каком студии находится сегодня украинский народ. Поэтому 300 тысяч тестов – это большой подарок, большой помощь всем украинцам. Експрес-тест на коронавірус провів головний анестезіолог країни Сергій Дубров. Чувствительность и специфичность тестов данных является очень высокой. На самом деле это колоссальная помощь в рамках Украины. Некоторые регионы, особенно если это небольшие районные больницы, не имеют этих вот экспресс-тест-систем, хотя является крайне важным.
Рінат Ахметов першим прийшов на допомогу Україні у боротьбі з поширенням коронавірусу. Для цього він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів «СІМ». Сейчас общий объем помощи по личному решению Рината Ахметова, который передается государству, это 300 миллионов гривен. Речь идет прежде всего о экспресс-тестах, мы сегодня как раз их передали, и о сложном оборудовании, аппараты искусственной вентиляции легких, шведские, американские, очень высокого качества, которые позволят спасать жизни по всей стране. Эти тесты передаются в государственные больницы, они должны быть использованы абсолютно бесплатно. Это очень важный инструмент для того, чтобы управлять темпами роста эпидемии, снизить количество больных. Ще в лютому за особистим рішенням Ріната Ахметова фонд першим в Україні відреагував на світовий виклик загрози епідемії коронавірусу. Уже закуплено обладнання для ефективного лікування ускладнень COVID-19, серед якого 200 висококласних апаратів штучної вентиляції легенів та кисневі концентратори. Ольга Коваленко, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. Деталі. Парки та сквери Дніпра від сьогодні на карантині. Таке розпорядження міського голови. Усі 19 зон відпочинку тепер охоронятиме поліція, муніципальна варта та Нацгвардія. Чи дотримуються містяни встановлених правил? Яка ситуація в області? Христина Темченко далі. У нас фітнес, велотур. Ранкова руханка або прогулянка у лісі – так починається день у фітнес-тренерки Вікторії. Поки спортивний клуб не працює, тренування для родини і друзів дівчина проводить на власному подвір'ї у приватному секторі. Кількість людей обмежена до 3-4. Займаюся на свіжому повітрі. Чому? Тому що свіжий повітря, по-перше, це енергія. Улучшається настроєння, улучшається самочувствие. Не хочеться сидіти в чотирьох стінах і просто смотреть на телевизор, да, можно заниматься дома, но если есть такая возможность уехать на природу, за город, то, пожалуйста, уезжайте и приезжайте к родителям, с бабушками занимайтесь. Двори приватного сектору та лісосмуги наразі єдині дозволені місця для прогулянок та заняття спортом. Відсьогодні, за розпорядженням мера, усі міські парки, сквери та зони відпочинку посилено охоронятимуть нацгвардійці, муніципальна варта та поліція. Епідеміологи таке рішення всі як один підтримують. Є правила самоізоляції, які треба соблюдати жорстко. Зараз в Україну повернулася порядка 10 тисяч, може бути, навіть більше людей. Это Италия, Франция, Германия. Мне кажется, что надо уже немножко более серьезно подходить к этой проблеме. Ковид зарегистрирован в 190 странах мира. И нет, не надо относиться, что это дополнительные каникулы или дополнительный отпуск. І повод виходити на природу, прогулюватися або общатися. Та чи дотримуються охоронці парків розпорядження міського голови не пускати людей на територію зон відпочинку? Деталі проїхалися найбільшими скверами міста. Як виявилося, порядки у кожного свої. Парк «Глобис» обох боків тут чергує 10 охоронців. Усі ходи загороджені спеціальними стрічками. Ані транспорт, ані перехожих на територію не пускають. Виняток лише для людей з домашніми улюбленнями. Пропускають людей з гулячими собаками. Дежуримо з 9 до 3 і приїжджає друга зміна з 3 до 10. Ну, а пропустили, я не знаю, чоловік може 5 з собаками. Новокодацький парк. Тут на чергуванні 4 охоронці. Заборонено заходити будь-кому, і люди, які вигулюють собак, не виняток. А закриті всі парки, ви не знали, ні? Ну, знаю, що закриті, так мені прийти, я не гуляти тут. Попри суворі правила для пішоходів, люди за кермом спокійно перетинають територію. На запитання, чому на водіїв обмеження не поширюються, охоронцям сказати нічого. Взагалі, плануємо закривати вхід для транспорту чи ні? Опять-таки, я не знаю. Це все, як скаже наше руководство парку. Стосовно ж області, у містечках та селищах зони відпочинку у відкритому доступі. І якщо, наприклад, в центрі Новомосковська людей майже немає, то у лісі, в парках і на набережній зайняті всі лавочки. Люди є, але їх же не так багато. Ну, ходять, звісно, там же тропинок багато, хто куди йде. Із 6 квітня за наказом президента зачиняють усі парки та сквери області. Біля кожного чергуватимуть нацгвардійці. Порушників штрафуватимуть. Христина Темченко, Микола Шараєвський. Деталі.
Збив, бо не помітив. На проспекті Свободи автомобіль «Тойота» намагався змінити смугу та в'їхав у мотоцикл. Постраждав водій двоколісного та його пасажирка. Зі струсом головного мозку їх забрала швидка. Деталі з'ясовує поліція. У Дніпрі горів житловий будинок. Пожежа сталася вночі на вулиці Дитинства, що у Самарському районі. Палало горище. Вогонь знищив перекриття, дах та речі господарів. Ніхто з людей не постраждав. Овочі, молоко та м'ясо знову можна купувати на базарі. Міністерство охорони здоров'я дозволило відкрити продуктові ринки у період карантину. Щоправда, висунуло 6 обов'язкових правил. Чи дотримуються їх на Дніпропетровщині та чи мають попит базари? Деталі знає Юлія Черкаська. Ринок на Перемозі працює з 9 ранку. Михаїл Олександрович тут постійний відвідувач. Із дружиною купують продукти на тиждень. Каже, у період карантину віддає перевагу базару, а не супермаркетам. Тут і людей менше, і продукти свіжіші. На ринку купувати удобніше, мені кажеться, навіть безпечніше, в плані того, що тут свіжий повітря, проветрюється все, тому, розумієте, краще, ніж в приміщенні. Людей тут небагато. Продавці кажуть, від початку карантину зменшилась і кількість торгівельних точок. Та весь персонал правил безпеки дотримується, а покупців просять зберігати дистанцію. Ми соблюдаємо всі міри. Ми в масках, ми в перчатках, дезінфектор, ну, домашній, тим не менше. А ось на ринку 12-го кварталу покупців близько сотні. Ольга торгує тут овочами. Каже, заробіток майже не змінився. Базар людний і під час карантину, а от слідкувати за правилами безпеки важче. Ми дуже переживаємо, якщо закриють ринки. Ні за що так же само і маски купити, і вдома купити щось покушати. Ну, як би тяжело. Робота, базар дуже потрібен. Ринки у містах продовжують роботу, проте за певними правилами. Їх ухвалили у Міністерстві охорони здоров'я. Це наявність документів у продавців масок та гумових рукавичок. Відстань між покупцями має бути 1,5 метра, а між місцями торгівлі – щонайменше 3 метри. А от у Кривому Розі всі ринки закриті від початку карантину. І попри дозвіл уряду, відчиняти їх не збираються. Другі міста роблять, а наше... як очільниками, виходить. І люди, які працюють на полях, які тваринництвом займаються, теж повинні збувати свою продукцію. А де її? За дотриманням правил на ринку слідкуватиме поліція. За порушення – штраф 17 тисяч гривень. Юлія Звягінцева, Юлія Черкаська та Євген Дрозд. Деталі. Влаштовують турніри, не виходячи з дому. Дніпровські шахісти перейшли в онлайн-режим. Так, спортсмени не припиняють заняття і не порушують умов карантину. У Федерації шахів кажуть, вже встигли провести 22 віртуальні турніри. Учасники реєструються на інтернет-платформі та грають свої партії. Ці турніри для будь-якої категорії складності, від починаючих любителів і до професіоналів. И в общей сложности на этом турнире было задействовано 585 игроков в самой различной квалификации. 5 апреля, воскресенье, 19:00 тоже на платформе ЧЕСПО будет проведен товарищеский онлайн-матч между городами. Это Днепр и Винница. І у нас це всі новини у випуску. Більше інформації, як завжди, ви знайдете на сайті 34.ua. На все добре і зберігайте спокій.